Слава Ісусу Христу! В ефірі «Живе інтерв'ю». Сьогодні його ведуча я, Марта Синовіцька, а в гостях у нас владика Михаїл Бубній, екзарх Одеський, а також голова Патріаршої комісії у справах монашества. Ваше Преосвященство, вітаємо вас у студії «Живого телебачення». Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Власне, 4 лютого в неділю відбулася традиційна щорічна проща монашества. Цього року вона відбулася до Києва, а саме до Патріаршого собору Воскресіння Христового. І головним натхненником та організатором цієї прощі і був владика Михаїл. Тож сьогодні ми поговоримо про те, які є згромадження та чини богопосвячених осіб в нашій церкві. Але перш ніж ми почнемо розмову, я пропоную глядачам подивитися сюжет про те, якою була цього року проща. У Києві відбулась всецерковна проща монашества до Патріаршого собору Воскресіння Христового. Більше 200 богопосвячених осіб зібрались разом 4 лютого у 35-ту неділю по зісланні Святого Духа. Багато вже років підряд відбувається проща монашества якраз в меж більш поблизу свята Стрітення Господнього, яке є признано в католицькій церкві як свято богопосвячених осіб. Ім'я цієї прощі є показати монашество людям, тому ця проща є не так для монашества, як для людей. І звичайно, що війна ставить свої відбитки, бо перед війною були прощі до Чернівців, до Запоріжжя, до Вінниці, і де були такі походи монашества, де люди мали можливість побачити, поспілкуватися, разом помолитися. Цей рік обрано Київ, і ми розуміємо, що в зв'язку з військовими подіями наші можливості трошки обмежені, і тому не буде того походу, як звичного. Але я надіюся, що все одно люди зможуть мати нагоду поспілкуватися з нами, побачити красу монашества, довідатися трошки про служіння. Тому це більше для людей є, але одночасно є нагода нам зустрітися, помолитися, разом бути, поспілкуватися. Тобто це є таке традиційне свято монашества. Спільно молимося у потребах церкви, за покликання. Зараз, так як є війна в Україні, то ми відносно молимося і за мир Україні, припинення війни. Це якась таке спільний дух і єдність, така якась сила, гармонія. Це щось те, що ти залишаєш своє домашнє, і їдеш на щось таке незнане, і одночасно таке, що тебе на душі підносить, відразу збагачується якось і ділення, і нові зустрічі. Якось так дуже-дуже щось така велика сила. Отець і глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав в часі божественної літургії зауважив, що чисельна присутність монашества в соборі свідчить, якою великою є наша церква. Я пригадую, як перед початком війни наше монашество здійснило прощу до Запоріжжя. Якраз день опісля почалася війна. А потім владика Степан Меньок мені каже, а в Запоріжжі війни нема. Монашество своєю прощою покрило нас куполом захисту. Ну і Запоріжжя встоялося. Я дякую, що ви сьогодні до Києва привезли такий захист для нашого золотоверхого Нового Єрусалиму на Київських горах, якого не можуть запевнити навіть найсучасніші засоби протиповітряної оборони. Молитва. Молитва цілковито посвячених Богові людей. Є тою силою, яка сьогодні тримає. Тримає Україну, тримає Київ, тримає наш народ і тримає нашу батьківщину. Під час літургії вірні Української греко-католицької церкви побачили народження нового священика і диякона. Відтак священиче свячення отримав диякон Тарас Микитич, а дияконський піддиякон Михайло Москалюк. Обоє служитимуть на теренах Одеського екзархату. Господи помили, Господи помили, Господи помили. Блаженніший Святослав подякував єпископам Української греко-католицької церкви, які разом з монашеством своїх екзархатів прибули до Патріаршого собору, зокрема, владиці Михайлові Бубнію, очільнику комісії УГКЦ у справах монашества. Після літургії відбулись дебати для представників усіх чинів та згромаджень УГКЦ, під час яких присутні ділились думками і досвідом служіння у часі війни. Має значення, скільки йде покликання в УГКЦ, і тут ось так. І це не лише в монастирях. Значить, для нас з вами є не просто час виклику, а також час можливостей. І це про надію, коли ми з вами, категоріями, знову ж таки, нашої духовності, наших інституцій, спробуємо спільно з людьми із світу, з поза паркана, думати про реалії, які нас сьогодні спіткали. Так народжувалися покликання після Другої світової війни, після Першої,
можливо, з'явиться така можливість і для нас з вами сьогодні. Під час прощі монашество Української греко-католицької церкви молилось у наміренні перемоги та справедливого миру в Україні. Зокрема, єднались молебні до Богородиці в храмі Святого Миколая на Аскольдовій могилі. Коли ми говоримо про цей термін «богопосвячені особи», він стосується всіх християн, бо всі, хто охрещені, миропомазані – це богопосвячені. У вужчому розумінні цього слова – це духовенство, а ще у вужчому – це особи, які складають монаші обіти, чернече життя. І місія є та, що війна, вона заторкує всіх. Це правда, що поки що ми, як священники чи як монахи, ми не пішли служити в прямому розумінні цього слова у Збройні сили. Але є священники, які є капелани, є монахи, які пішли служити як капелани так само. Тому це є такий новий виклик, новий стиль життя. Якщо ми до війни могли планувати таким способом своє життя, що би ми могли зробити і так далі, тобто війна заставляє всіх працювати і відповідати на ці виклики. Деколи це не просто, бо, знаєте, люди і в світі, і в монастирях, і в церкві інколи привикли жити в певному комфорті. А війна показує, що тут не до комфорту, тут треба працювати і працювати і працювати. Отже, Владико, починаємо нашу розмову. Мене здивувало, щойно ми бачили в сюжеті, чули, що у цьогорічній прощі взяло участь понад 200 богопосвячених осіб. І навіть одна сестра-монахиня сказала, що метою цієї прощі, мовляв, є показати монашество людям. І про це, власне, і Блаженніший Святослав також говорив вчора. Чи ви згодні з такою думкою? І для чого, на вашу думку, монашество гуртується довкола таких подій, як проща? Ну, бачите, те, що вчора побачили на прощі монашества, таку велику кількість монахів і монахинь, це є частина тих богопосвячених осіб нашої церкви, які змогли приїхати до Києва. Набагато більша частина є у всій нашій церкві, тобто по цілому світі, там, де є наша церква, а вона є в Європі, є в Америці, Канаді, Австралії, Аргентині, Бразилії, Казахстані. Отже, в тих всіх країнах є також богопосвячені особи, і їх приблизно нараховується в нашій церкві чоловічих і жіночих осіб біля 2000. Отже, тому така проща монашества, вона, так як вже було сказано в сюжеті, вона не є тільки для того, щоб показати людям таке багате обличчя нашої церкви, яка має богопосвячених осіб таку кількість, але це також є нагода засвідчити про таке життя богопосвячене і показати, що серед інших покликань до сімейного життя чи до якогось професійного життя є також покликання до богопосвяченого життя. І це є великий дар для церкви і для нашого народу, зокрема. От ви назвали цифру понад 2000 богопосвячених осіб в нашій церкві. Чи є якась статистика детальніша, кого більше, сестер-монахинь чи монахів? Ну, сестер-монахинь є більше. Правда? Звісно, так. А чому, як ви вважаєте? Це важко сказати, бо це є дар Святого Духа, який надихає ту чи іншу особу до такого життя. Ну, я думаю, що серед чоловічого роду, що так скажу, є інші також покликання, наприклад, до священичого, одруженого священства, потім неодруженого священичого життя. Зокрема, до богопосвяченого життя в монастирі. Тобто чоловіки мають більший, можна так сказати, вибір до такої посвяти. Але це я не сказав би, що це якийсь показник, що чому саме жіночих більше. Напевно, жінок в нашому народі є більше. Можливо. А чи можете ви якось
прослідкувати якусь тенденцію, чи змінюється кількість покликань до богопосвяченого життя? Чи можемо ми сказати, що, наприклад, там 20 років тому більше людей йшли до монастирів, а зараз менше, або навпаки? Чи є якась тенденція? Прослідковується така тенденція зменшення. Зменшення покликань до богопосвяченого життя і не тільки. Також до семінарії. До семінарії, до священства, до семінарії також і до богопосвяченого життя зменшена є тенденція. Але, бачите, багато чинників на це впливають. Після того, як церква була в підпіллі, була заборонена, отже, тоді в 90-х роках церква виходить з підпілля, є велике піднесення українського народу, розквіт церкви. Церква врешті може офіційно служити Богові, людям, своєму народові. Це справді було велике піднесення. Упадок радянської системи, комунізму, він надихнув до прийняття тих духовних цінностей, церковного життя. Також оживилося це церковне життя. І, звісно, тоді було набагато більше покликань і до нашого життя, і до священичого служіння. Угу. Отже, зараз є зменшення, ми бачимо зменшення цих покликань. Але це не засмучує нас, тому що ми знаємо, що Церква є Христова. І покликання, яке дається особі, хлопцеві, дівчині, це покликання від Бога. Це Святий Дух надихає особу, і ця особа відповідає тоді на цей поклик. Знаєте, коли біблійно дивитися на покликання, так, то деколи Господь вибирає одиниці, щоб змінити обличчя чи своєї церкви, чи свого народу. Наприклад, коли Ісус Христос покликав апостолів, Він 12 покликав. На весь світ. Сьогодні до одного монастиря може покликатися 12 осіб, правда, тільки до одного монастиря. Тому це є дуже таке, сказав би, делікатне питання, на яке важко дати якусь конкретну відповідь, чому. Бо це є дія Духа Святого і Божа справа в церкві, якою глава є Христос. Тобто не варто впадати у вічі? Ні, абсолютно ні. Церква заснована Христом, її главою є Христос. Господь завжди має свої плани, як Він каже, ваші думки, не мої думки. Тобто ваші дороги, не мої дороги. Ми не знаємо, які Господь Бог відкриє ще для нас горизонти в майбутньому. А от якщо пересічна людина десь на вулиці зустріне монаха або монахиню, то як ми можемо ідентифікувати їх? Це, мабуть, в першу чергу зовнішньо, по тому одягу, який вони носять. Як правильно, до речі, називається? Габіт. Габіт. Монаша ряса, монаший одяг, габіт, камілавка є головний убір, так, або намітка у сестер. Монахиня намітка, головний убір називається. І ми бачимо, що ці габіти, вони різного крою, різного вигляду. І це, можемо припустити, що це відрізняє належність до того чи іншого чину або згромадження. В чому відмінність чинів і згромаджень? Чи тільки в зовнішньому вигляді, чи є ще якісь інші відмінності? Є інші, так, звісно. Зовнішні, ті, що ви вже назвали, це є одяг, який відрізняє, по якому ми можемо, зустрівши особу, ми можемо сказати, що вона з цього чи іншого монастиря, чину чи згромадження, з богопосвяченої спільноти. Натомість, коли щодо служіння, так, в церкві, щодо служіння в народі, вони відрізняються всі своїми статутами, своєю конституцією так званою. От так само, як суспільство українське живе за конституцією, так, яку прийняли, яку всі одобрили, і яку повинні виконувати і нею жити, так само і монаші правила.
наші правила приймаються цією спільнотою, її затверджує церква, церковний уряд вищий, або єпископ, або патріарх, або сам апостольський престіл, Святіший Отець. Отже, і тоді це правило є зобов'язуюче для тої чи іншої спільноти. І це правило прописує, чим займаються ці богопосвячені особи, який стиль їхнього життя і до чого вони покликані, для якого служіння. Ну, ми називаємо це харизма. Харизма тої чи іншої спільноти, яка походить від його засновника. Бо кожну спільноту монашу заснувала якась особа, конкретний засновник, який мав благодать і дар Святого Духа, натхнення, ця харизма, ці його таланти, здібності, ці його бажання, які походили від Святого Духа, він поділився зі своїми співбратами чи сестрами, і тоді отак народжувалися різні богопосвячені спільноти в церкві. Так цікаво чути харизма. Ми в такому людському спілкуванні ми звикли з цим словом позначувати якісь особисті якості людини, якісь її таланти, там вподобання, здібності, які там її роблять привабливою чи приємною там для спілкування. Дуже цікаво, якою може бути харизма того чи іншого згромадження, от, наприклад. Дуже різноманітні, дуже різні. Фактично, якщо так дивитися зовнішньо, то це важко спостерегти. Пересічній особі дуже важко буде розрізнити, правда, діяльність тої чи іншої монашої спільноти, бо деякі справи і служіння в церкві, вони дуже часто перетинаються, дуже часто, можливо, можна сказати, є подібними, так? Наприклад, соціальне служіння, чи праця з дітьми, праця з молоддю, катехізація. До цього покликані всі богопосвячені особи. Але є такий особливий нюанс, який характеризує ту чи іншу спільноту, яка має певне конкретніше завдання. Оце, наприклад, щодо чоловічих спільнот, наприклад, монахи-студити, так? Вони більше зосереджені і сконцентровані на молитві, на літургії церкви, на такому більш закритому способі життя у монастирі. Так? І тому вони називаються монахи. Коли вже йдеться про інших чинців, чину Святого Василія Великого, чи згромадження редемтористів, згромадження селезіан, вони вже більше відкриті для зовнішньої праці і служіння в церкві. Наприклад, оці редемтористи, до якого я належу, згромадження, це і в якому я виховувався, виростав, вони більше сконцентровують свою увагу на таких народних місіях, реколекціях. Тобто вони є місіонарі по своїй харизмі і природі. Так? Тобто наш засновник, святий Альфонс Лігуорі, італійський італієць, він, власне, що він хотів, щоб священники жили разом в одній спільноті, і зібрав таких неодружених священників, ну, звісно, що тоді і тепер всі неодружені римокатолицькі священники. Він зібрав спільноту священників, які хотіли йти у гори і проповідувати Євангеліє пастухам. Йшли в народ. Йшли в народ, так. І повертаючись з того проповідування, з тих місій, вони знову відновлювали, що так скажу, духовні сили, спільно молилися, розмовляли, ділилися своїм досвідом, набиралися сили знову і знову виходили в якусь іншу місцевість для проповідування Євангелія, для того, щоб уділяти святі тайни, для того, щоб воцерковлювати людей. Та? Подібну харизму мають оці василіани. Отже, також вони місіонарі, реколектанти, духовні провідники, сестер, монахинь, мир'ян і так далі. Отже, тобто оці селезіани, якщо взяти, наприклад, вони більш їхній напрямок скерований
до виховання молоді. Угу. Отже, більше через Дон Боска, правда, їхнього засновника, вони більше відкриті на те, щоб молодь у церкві віднайшла своє місце і щоб ця молодь віднайшла Христа. Звісно, що кожна богопосвячена спільнота, вона має також десь в своїй суті має таке покликання. Але на першому плані в них праця з молоддю. Так само, якщо йдеться про сестер, сестри також мають різні свої, свої такі напрямки особливі, як служебниці, покликані до катехізації, до того, щоб працювати з молоддю, з дітьми. Наприклад, сестри-служебниці дуже багато також видали книжок катехетичних, підручників, на яких взорується катехети, і для, які служать для катехетів. І інші згромадження, можна дуже довго говорити про кожне, але в загальному ми дуже подібні богопосвячені спільноти. Але кожна має свою особливу таку, особливий напрямок служіння і діяльності в церкві. Ви вже згадали про редемптористів, до яких, зокрема, і ви належите. Я пригадую колись мале інтерв'ю з протоігуменом оців редемптористів і запитала в нього, хто такі контемплятивні редемптористи, на що він так посміявся, сказав, ну, контемплятивних редемптористів немає, це, якщо є, то це сестри-редемптористки. Розкажіть, будь ласка, це, здається, редемптористи більш закритого типу, так, які не йдуть в народ, як... Редемптористки, сестри. Так. То все-таки є контемплятивний. Контемплятивний є у Львові монастир сестер-редемптористок. А тільки один? Поки що так, вони в бірках будують свій монастир. Ну, власне, контемплятивне життя – це їхній напрямок молитва. Ну, це таке більш закрите. Закритий спосіб спільноті? Життя, в прямому значенні того слова – закритий. Тобто в них дуже обмежений є вихід назовні. Дуже обмежений. Навіть якщо вони зустрічають людей, то відповідальна одна сестра – щоб цих людей зустріти, або, наприклад, коли вони їдуть за продуктами закуплятись, якщо немає іншої такої особи, щоб послужила їм, то виділяється одна-дві сестри, які постійно їдуть на закупляти продукти харчування чи інші засоби, а всі інші не можуть виходити. Тобто є, справді є такі обмеження щодо виходу назовні. І це їхня харизма, можна сказати, і це прописано в їхніх правилах, в їхньому типіконі. Угу. Ну, як правило, от пересічні люди, можливо, навіть не воцерковлені, вони коли чують про там, монахиню або монаха, вони собі і уявляють ось такий закритий спосіб життя, такий аскетичний дуже в своїй спільноті, коли назовні людина практично не виходить, а весь час перебуває в монастирі. І це було, до речі, в мене одне із питань, але ви гарно відповіли, що далеко не у всіх згромаджень ведеться такий спосіб життя. Також хотіла ще запитати, от ви згадували вже про церкву в підпіллі побіжно. Ми знаємо, що в підпіллі сестри-монахині та навіть священники, навіть одружене духовенство, вони працювали на світських роботах і вдягали, відповідно, світський одяг. Чи можуть сьогодні сестри або брати-монахи одягнути світський одяг і так вийти в люди? Чи вони вже мусять носити свій габіт весь час? Ну, тим ідентифікується монаха чи монахиню назовні тим, що він виходить в монашому одязі. Угу. Так? Отже, але в католицькій церкві, якщо говорити загально про монашество католицької церкви, є навіть такі спільноти, які свідомо не прийняли окремого монашого одягу, але залишили одяг звичайний, як ми скажемо, світський, так, але вони посвятилися Богові. Тобто вони, як звичайні мир'яни, виглядають зовні, але вони склали обіти
чистоти, убожества і послуху. І вони зараховані до богопосвячених осіб і до богопосвячених спільнот. Є такі католицькі церкві. В українській католицькій церкві немає. У нас немає такої традиції у східному обряді, в візантійській традиції немає такої, скажімо, такої можливості. Але це не означає, що вони повинні завжди ходити в цьому одязі. Звісно, якщо дехто дивується, чи сестри лягають спати також в габітах. Ні, кожна сестра має свою кімнату, свою келію чи в монах. І приходячи до своєї келії, так званої кімнати, вони можуть, звісно, знімають одяг і, як звичайно, собі. А коли вони йдуть на служіння, особливо на таке офіційне, на катехізацію чи до церкви, чи йдуть по інших справах, звісно, бажано. Це не є щось таке, знаєте, дуже строге і що не можна, але бажано бути завжди одягнені в тій формі, тому що це є відображення внутрішнього твого життя, внутрішньої твоєї посвяти. Так? Отже, якщо ти робиш цей крок і відповідаєш Богові на таке покликання, то внутрішній твій стан і зовнішній твій стан, вони повинні йти паралельно. Так? Не можна внутрішньо бути одним, а зовні показувати себе іншим. Так, ходити на дискотеки, чи там невідповідно заховуватися в відповідні середовища йти. Ну, це заборонено самим правилом, яким живуть монахи і монахині. Але коли вони йдуть там приватно, наприклад, на город, чи кудись їдуть, це вже довільно. Кожна спільнота монаша і настоятелька може дозволяти, отже, може дозволяти сестрам чи братам йти в одязі чи без одягу. Це вже таке, що регулюється внутрішнім монашим правилом. Підкажіть, чи всі чоловіки-монахи – це завжди священники? І чи всі неодружені священники – це монахи? Ні. Монахом може бути не священник, а може бути і священник. Це все залежить від того, яку він проходить формацію. Наприклад, коли він вступається в монастир, чоловічий, я маю на увазі, тоді він вступає, щоб бути ченцем тої чи іншої спільноти. І вже коли він проходить ті початкові ступені формації, кандидатом, потім новіціат проходить, потім приймає перші обіти, тоді вже визначається і настоятелями, і тою особою, ким він хоче бути. Чи він хоче бути звичайним братом-монахом, чи він хоче проходити формацію священичу, так звану семінарію. Так? Отже, якщо він хоче бути священником, то він проходить відповідні навчання, семінарію проходить. І відповідне виховання. Якщо він не хоче бути священником, він може лишатися звичайним монахом-послушником. В сестер, звісно, що є, всі залишаються сестри-монахині в своєму стані, такому як сестра. Отже, також неодружні священники не можуть бути всі монахами, тому що, як я казав, це покликання. Покликання в нашій церкві є дуже багате, якщо візантійські традиції в нашій українській греко-католицькій церкві, зокрема, є дуже багата традиція щодо покликання священичого. Може бути священик-монах, може бути просто неодружений священик, а може бути і одружений священик. Отже, є три можливості вибрати своє покликання відповідно до внутрішнього свого стану, до якого тебе кличе Господь. Якщо це багатство, воно є в нашій церкві, і дякувати Богу, і що воно є. А чи може настоятель не радити тому чи іншому братові ставати священником? Може не радити.
Може таке бути, що цей брат хоче бути священником, але настоятелі, звісно, не один настоятель, але кожен настоятель має свою раду, дорадників. І вони, дивлячись на того співбрата, вони можуть йому радити не проходити священичу формацію. Отже, це дуже так відображено в монастирі студентів. Значить, там справді вища рада вирішує, хто може вчитися на священика. Тому що в них в статуті є прописано, що щоб бути священником, це є, скажімо, служіння спільноті, так, щоб кожна наша спільнота мала можливість мала священника, який би уділяв святі тайни, Євхаристії, сповіді, а також духовної розмови, так, як священник. Отже, і це вирішує їхній уряд, хто буде священником. Натомість інші є монахи. Якщо хтось проявляє бажання бути священником, не завжди йому дозволять. Це в оці студитів, це є дуже так яскраво виражено. Натомість всіх інших чоловічих чинах і зрумаченнях є трошки інакше, тому що там, якщо людина має справді бажання бути священником, то там більш так лояльніше відносяться до цього його бажання і дуже часто дозволяють. Хіба що сам брат не хоче приймати священства. Такі бувають випадки, що сам монах не хоче приймати священства, і тоді він залишається звичайним послушником брату. А чому так відбувається? Тому що, власне, всі інші чини згромадження, вони покликані до місійної діяльності, до праці з людьми, до праці з молоддю, до праці з дітьми. І, звичайно, що священник має більше повноважень тоді. Більше може можливостей. Можливостей посповідати, відслужити для них літургію, правда, з ними помолитися, святі тайни уділити. Це в їхній харизмі, це в їхньому правилі прописано. А розкажіть ще також з особистого досвіду, чому саме редемтористи? От ви для себе, чому саме це згромадження обрали? Дуже довга історія, але якщо коротко, в часі підпілля, коли була переслідувана наша церква, мої батьки запізналися з одним монахом. Монахом-редемтористом, який в цивільному одязі приїжджав у наше село до сестер-монахинь, сестер Святого Йосифа. В нашому селі, власне, був діючий монастир сестер Святого Йосифа. Правда, ті сестри ходили без гавітів. Їм не дозволяло, вони не дозволяла комуністична радянська влада назовні виявляти своє переконання релігійне, тому вони ходили в такому цивільному одязі, але вони разом жили в одному будинку. І одного разу моя мама довідалася, що приїжджає туди священник до тих матечки, ми їх називали, матушки, матечки. Ось. І моя мама пішла на зустріч з тим священником, тому що хотіла посповідати свою маму, мою бабцю. Отже, і вона прийшла і зустрілася з отцем, який приїжджав до сестер. І так від того часу вона запрошувала, коли отець приїжджав до сестер, вона запрошувала до нас додому, до нашого дому. Також отця, який служив при закритих вікнах і дверях, служив святу літургію, уділяв сповіді. У вас вдома? У мене вдома, так. Хрестив моїх племінників, племінниць, так, уділяв шлюб моїм братам, сестрам. Угу. Тобто в нас реально вдома за підпілля була своя церква, до якої приїжджав отець-редемторист. І, звісно, я виростав під його проводом. Мені дуже подобалося це таке служіння. Отець мене благословив завжди
казав: «Михасю, будеш священником». Я дуже щасливий був з цього, знаєте. І тоді, коли церква вийшла з підпілля в 1990 році, отже, я повернувся з радянського війська, і я пішов на пораду до отця Михайла Шевчишина, редемториста, який вже покійний. І він дуже зрадів. Каже: «Ти прийшов, сину, ти повернувся з війська, тепер церква вийшла з підпілля, тепер все офіційно, йдемо до настоятеля, приймаємо тебе до монастиря». І так з цього часу я почав формуватися як монах, був посвячена особа, як редемторист. Потім навчався в Польщі оців редемтористів, в Кракові і Тухові, такий відпустовий центр. І після цього вже моя доля вирішувалася настоятелями. Куди вони мене посилали на служіння, туди я і їхав, і служив. Останнє моє служіння як монаха, редемториста, священика було в Івано-Франківську. І там я отримав ту звістку, що мене синод вибрав на єпископа. Це для мене була несподіванка така, і таке страх, боязнь, але якщо Господь хотів, то я завжди був відкритий для служіння церкві і своєму народові. Тому сьогодні тут як єпископ. Дякуємо за таку особисту історію. Справді дуже гарно, як ви згадали, що ви виростали, виховувалися саме під натхненням отця редемториста. І так гарно воно дуже все попровадилось. Ну і наостанок розкажіть, будь ласка, про патріаршу комісію у справах монашества, яку ви очолюєте. Чим вона займається? Патріарша комісія у справах монашества, вона є в складі нашої церковної структури, патріаршої курії. Так? Отже, якщо простими словами, це є дорадчий орган глави церкви. У тому, що стосується богопосвячених спільнот і осіб. Тобто патріарша комісія, члени патріаршої комісії, ми займаємося, наприклад, опрацюванням різних документів, приготовляємо такі проекти документів, які стосуються богопосвячених осіб, і які подаються потім на синод за рецензією глави церкви. Тобто ми йому допомагаємо в підготовці, наприклад, документів. Потім патріарша комісія займається також, допомагає у формації богопосвячених осіб. Ми маємо окремі курси для новиків, новичок, для тих, що вже приймали перші обіти, які є на дорозі до вічних обітів. Так, ми також для них організовуємо різні такі навчальні курси. Також патріарша комісія займається такою співпрацею через синкелів із єпархіями. Так? Тобто ми маємо дуже хорошу співпрацю з синкелями монашества, які є призначені в кожній єпархії, для того, щоб оживляти це життя богопосвячених спільнот, а також, щоб надихати богопосвячені спільноти до того чи іншого діла. Наприклад, організація церковної прощі. Так? Це загально для всіх. Отже, це взяла на себе цей обов'язок організації Патріарша комісія у справах монашества. Отже, ми збираємо, бачите, гарний захід для того, щоб богопосвячені особи зустрілися разом, поспілкувалися між собою, подискутували, також поділилися своїм досвідом служіння, життя, обмінялися телефонами, також мали контакти. І багато ще іншим займаємося таким, реалізацією різних інших проєктів, соціальних проєктів спільних. Патріарша комісія дуже тісно співпрацює з радами вищих настоятелів, бо в чоловічих спільнотах і жіночих спільнотах є така рада вищих настоятелів, де є голова ради, і з ним є також вищі настоятелі, які вирішують суто такі локальні
справи, правда, тих чи інших спільнот богопосвяченого життя. І жіночі також мають свою раду. Тобто комісія також з ними співпрацює. Співпрацюємо з асоціацією богопосвячених осіб. Це вже такий ширший формат, це до якого належать і греко-католицькі богопосвячені спільноти, і римо-католицької церкви. Тобто вже такий ширший формат співпраці з асоціацією богопосвячених осіб. Отже, приблизно в такому напрямку і в такому стилі ми працюємо в церкві, для церкви і з церквою. Дякую вам, Владико, за сьогоднішню розмову, зокрема, і також за вашу працю. І бажаю вам натхнення, і щоб Бог далі провадив ваше, зокрема, служіння. Дуже дякую вам також за служіння і працю вашу. Дякую. Нагадуємо, що в нас сьогодні гостем в студії був одеський екзарх Владика Михаїл Бубній, який очолює патріаршу комісію у справах монашества. Дякуємо. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!